Як за допомогою фокусів допомагати українським військовим? А зараз запитаємо у Максима Журавля, фокусника та ілюзіоніста. Сьогодні він в нашій студії. Дуже раді вас бачити. Максиме, всі знають, що ви вправно володієте цим мистецтвом і знаєте, як потрібно робити фокуси. Але ви ще змогли своєю майстерністю допомагати військовим. Тобто така волонтерська робота, і люди підхопили, люди почали разом з вами робити фокуси, вчитись. І багато, мабуть, учнів зараз з'явилося вже, так? Ну, давайте я вам предісторію спочатку. Так. Все почалося з того, що ми в цей період впали в таку стагнацію, і потрібно, це десь було, десь після того, десь місяць пройшов після того, як почалася війна. Ми зрозуміли, що потрібно щось міняти, бо люди, ну, у людей тіряється оця, ну, називаємо його магія. Тобто людям хочеться якихось позитивних емоцій. І ми вирішили робити спочатку майстер-класи для дітей, ну там та дорослих, але більшість все ж таки була дітей. Ми проводили їх онлайн, і що круто, то ми навіть не очікували того, що стільки людей приєднається до нас, як ви сказали. Бо ми запостили там відео одне в Інстаграм, і відразу почався шалений потік тих, хто хоче приєднатися. Що дуже цікаво, у нас була... Було дві жінки, у них є діти, дівчинки дві. Вони наразі з тимчасово окупованої території, і у них не було зв'язку в тому населеному пункті, де вони були. Їм хотілося приєднатися до майстер-класу, щоб дитина трохи відволіклася. І вони виїжджали з свого населеного пункту в якийсь інший, щоб там зловити інтернет і підключитися. І вони зловили. Це ж треба і навчилися, так? Так. Зараз вміють, володіють мистецтвом ось того, що, ну, що ви знаєте. А ну, що показували ви? Ну, ми не можемо казати, що ми прямо вчили всьому. Ми давали такі, скажімо, ази, тобто все, що потрібно для того, щоб почати і загорітися цією справою. Но було дуже круто, що діти підхопили це. Навіть потім мені скидували відео, де діти в тіктокі. Ось ці фокуси, ті самі діти, які були в мене на майстер-класах, їх було там, я не пам'ятаю, 5 чи 4 чи 5, вони навчилися і потім загружали в відео того, що вони вміють, в TikTok, напевно, набирали клас. Якісь лайки. Ну, тобто, ну, звичайно, розвиток був. Але ж я знаю, що ви ще заробили гроші і так непогано, і змогли все це відправити на фронт, відправити хлопцям і купити ті необхідні речі, які їм треба було, так? Ну, тобто, там і бронежилети ви покупляли, так, і ліки. Ну, тобто, те, що могли, ви те робили. І зараз продовжуєте. Робити. Так, ми зараз продовжуємо. У нас є нова ідея, що можна було б зробити, але я поки не буду про неї казати, так. Це згодом. Щодо стріму, так, ми проводили стрім і збирали кошти. Ну, ви кажете багато, але в рамках... Звичайно, що для вас це була так добра сума, яку можна так, було ну, це було 4 тисячі гривень. На бронежилет, на жаль, не вистачило, але ми дійсно ми зв'язувалися з військовим лікарем, якого ми знаємо особисто. Він на передовій, він лікує наших військових, і ми купляли йому все, що необхідно. Там наколінники, перчатки, бафи, ліки. Тобто, а, Максиме, ну, я знаю, що фокуси ви таки з собою принесли якісь, так? Ми трохи зможемо їх показати. Так. Це якраз те, за допомогою чого ви можете зараз допомагати військовим. Ну, хто чим може? Так. Я зараз дивлюсь, як українці починають все це робити. Ну, з картами це взагалі у вас вправно-вправно завжди виходило. Добре, давайте зробимо таку штуку. Я зараз трохи почитаю ваші думки. Угу. Це я знаю, ви теж вмієте. А я робив вже це, так? Думки? Так. Думки завжди читаєте. Добре. Я знаю, так. Дивіться, у мене колода, всі карти, в якій різні, правильно? Тобто там немає якогось порядку, я нікуди не підглядаю. Угу. Дивіться, вам зараз буде потрібно, я ось так пролисну колоду, а ви коли захочете, скажете мені стоп. Окей? Ну давайте. Давай. Так, так, так. Стоп. Тут? Угу. Я не дивлюсь. Так, так, так. А можна ближче мені? Та я просто, мені треба поглянути. Я знаю, що ви щось можете тут приховати. Я не... Так, можете навіть так. Беріть. А можна взяти навіть? Так, можете взяти і замішати її. Так, добре, давайте я так і зроблю. Так, а щоб я не підглядав. Хто його знає, що ви там... Все, я можу повертатися. Можете. Добре, поки хай колода буде у вас. Угу. Скажіть, ви цю карту взагалі знаєте? Тобто, чи щось там нове для вас ви побачили? Ні, ну чому? Знаю, ви знаєте, звичайно, так? Ну там бувають, знаєте, дизайнерські колоди, там мені казали глядачі, що щось це ну, таке. Ну, може бути все, що завгодно. Добре, давайте зараз ви просто подумаєте про свою карту. Можете тримати в руках.
Так. Просто думайте, я буду вам казати різні слова, ви не звертайте уваги на мене, просто дивіться завжди на мене, добре? Добре. Дивіться, двойка, тройка, четверка, п'ятірка, шістірка, сім, вісім, дев'ять, десять, валет, дама, король, туз, джокер, джокер теж є в колоді. Джокер, туз, король, дама, валет, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Добре, ви точно обрали не карти нижче десяти, це, напевно, вище. І, напевно, ви вибрали навіть щось, мені підказує. Так, ви посміхнулись, точно це. Угу, добре, валет, дама, король, туз, джокер, валет, дама, король, туз, джокер. Це точно не туз, не король. Посміхнулись, увели взгляд. Так, джокер чи валет, джокер, джокер. Це джокер. Ви посміхнулись, це точно джокер. Правильно, так а як тепер що? А, ви просто думки вгадуєте? Так. Я думала, ви щось будете з картами робити, покажете зараз. Та ми можемо щось з картами зробити. Дивіться. Ваша задача зараз просто витягнути. А як ви це робите? Ви дивилися, як мене, що я посміхаюся, як мене зрачки розширюються, чи що? Ну так. Давайте. Ясно. Нехай ну, добре, це буде нехай. Саме це вправо. Давайте любу карту, яка на вас дивиться, беріть її. Яку ось показуєте в камеру, я відвертаюся. Так, показуємо. Та що ж ти будеш робити? Якщо знову джокер, то давайте. Я назад її віддаю, бо вона у вас якась помічена просто. Давайте. У вас всі такі? Ну. Все, нехай, не джокер. Нехай. Все, я не дивлюся. Все. І кладіть його, наприклад, сюди. Запам'ятали? Хорошо, скажіть мені, було красно, чорно? Все, можна не робити, вже можна було поаплодувати, ну то таке. Скажіть мені, давайте зробимо з вами таку, пограємо в таку гру. Ви зараз на протязі всього цього фокусу будете казати мені так. Добре? Добре. Я думаю, що ваша карта десь, скажімо, серед перших п'яти. Один, так. Два, три, чотири, п'ять. Так. Я зараз буду перевертати ці карти, а ви мені будете на кожній із цих карт казати так. Добре? Добре. Давайте. Перша карта тут – це двойка бубни. Це ваша карта? Так. Так, добре. Я вам не вірю, ми її приберемо. Далі сім бубни. Так. Так, добре. Я вам не вірю. П'ять. Черві. Так. То, як теж, домовлялися, так, ну, звичайно. Так, тобто я... Ну, добре, ладно. Двойка, пік. Так. Теж так? Так. У вас тут, я дивлюсь, всі ваші карти. А як же? І дама бубни, сама велика з цієї колоди. Так. Ну, в нашому плані. Так. Теж вона. Я хочу, щоб ви звернули увагу. Я думаю, що саме це ваша карта. Так. А тепер можете сказати мені чесно, це вона чи ні? Я вгадав? Чесно, ні. А яка ваша карта? Моя була ось перед цим. От зараз покажу. Ну, то четверка. Зараз покажу. А, і де вона? Так. Так. Це ж було все не так. Це все не вони. Це... Я правда. Сказав вже, що це ваша карта. Ну, а ви мені не вірите. А як ви так зробили? Слухайте, ну я не знаю, як? Як можна було так зробити? Ви всі ж бачили. Ви ж бачили, що це зовсім були інші карти. Як так сталося? Ну як? Це ж була дама. Якщо ви думаєте, що в колоді є якісь ще там додаткові там... Ой-ой-ой. Ні, їх тут немає. Ой-ой-ой. Як? Як ви це робите? А скажіть, от хтось із дітей зумів повторити? Зумів досягти результатів, от таких як... Ну дивіться, ми з дітьми вчили фокуси, які не є дуже важкими. Тобто те, що я вам зараз показував, воно більш-менш строїться на ловкості рук. Ми з дітьми вчили щось таке ловке, але не на тому рівні. Тобто ми вчили початок, а щоб там до цього дійти, треба трошки ну, працювати руками. Ви, мабуть, дуже багато працюєте руками, тому що у вас все легко, швидко і дуже граційно виходить. Коли записувати, коли дивитись по камерах, то можна помітити, що там де було. Але у вас, ви вже й камери навіть вмієте обманювати. Але ну, це дійсно так. Є така штука, коли ми багато знімаємо контенту, дуже багато, і ми завжди передивляємось, чи видно там чи ні, і ми вже дійшли до того, що не видно. Ну, тобто, ми так багато знімаємо цього, що... Воно... Вмієте. І я коли сказала, що у нас тут багато камер працює, то я зрозуміла вже, що ви будете все робити для того, щоб ніхто не помітив. Я ж не просто так спросив, яка камера працює. Так, ну, дуже майстерно, дякую. Дуже класні фокуси ви вмієте показувати. А скільки взагалі у вас в арсеналі? Я не знаю, ну дивіться, тут справа в тому, що це я вам показував фокуси в форматі мікромагії, тобто ось на такому розстоянні це є мікромагія, тобто ми можемо використовувати якісь малі предмети.
У нас є ще сценічний блок, і там фокуси вже зі сцени показують. І дуже важко їх всі перелічити, перерахувати, бо їх дуже багато. Тобто, якщо сценічну програму ми ще можемо порахувати, то мікромагію не можемо, бо вона може строїтися з будь-яких предметів, які у вас тільки є. А як ви це засвоюєте? Це ж такий величезний багаж, який потрібно не просто знати, як робити, це треба ще декілька, дуже багато разів, не знаю, 100, 200, 300 разів повторити, зробити, щоб це виходило все без там різних запон, без перепонів, щоб ви все могли так легко-легко показувати, як ви зараз це робите. Ну, у фокусників є така штука, що ми повинні, ну, тобто, негласне таке правило, ми повинні один і той же фокус показати собі в дзеркало, як мінімум 10 разів. Якщо ми показуємо добре ці 10 разів, то все, цей фокус ми знаємо, і ми можемо йти його вже демонструвати там нашим глядачам. Угу. А взагалі фокусники часто самі придумують, і є такі фокуси, яких ніхто ще не показував до вас. Чи є у вашому арсеналі подібні? Тут справа в тому, що дійсно, ну, такі фокусники є, це правда. Але справа в тому, що багато фокусів ґрунтуються на якійсь вже засвоєній механіці. Тобто є якась глиба, цю глибу беруть, це фокус, глиба – фокус. Беруть, прибирають все інше, що не потрібно. Uh-huh. Тобто, для, наприклад, для моєї демонстрації. Я це прибираю, і в мене залишається щось, що я тепер можу доробляти. Тобто, я не знаю, ну, це, наприклад, ну, напевно, важко назвати, що я придумав фокус. Це точно не так. Але ми доробляємо те, що нам подобається. Угу. Тобто, ну, можна плані. Сказати, що елемент ви свій, елемент у тієї творчої практики, він все ж на вас лежить. Це завжди є, бо ми весь час щось думаємо, щось придумуємо, щось намагаємося так якось укомплектувати програму, щось додати, щось прибрати, що не дуже заходить на глядачі. Угу. Допрацьовуєте, тобто, так? Тобто цей процес, він постійний. Угу. І ще ж якийсь у вас є фокус, так? Ви для нас приготували. Так. Я знаю, що це ще не все. До речі, я зайшов сюди в студію з пакетом, і ніхто не знає, що тут лежить. Ніхто не це знає. Дуже крута штука. Ось, давайте трохи інтерактиву, що тут лежить. Давайте так, що тут може лежати? Не знаю, кролик якийсь маленький. Кролик, ну він, тоді в мене для вас дуже погана новина, він не шевелиться. Тут це така історія. Ну, в мене тут кубік Рубіка. Кубік Рубік, так, супер. І, собственно, пакет. Ну, до нього ми повернемося трохи пізніше, він буде стояти весь час тут, і його на камері видно. Угу. Дивіться, в мене є кубик Рубіка. Скажіть, будь ласка, ви вмієте збирати? Ну, не дуже, не дуже. Ну, час треба такий, щоб довгенько я Ну, тобто, збираю. Одну сторону ви зібрати можете? Можливо, а, так. А весь? Можливо. Весь, ні. Весь, мабуть, ні. Дивіться, зараз кубик повністю розібраний. Угу, угу. У мене є пакет, пам'ятаєте, я сказав. Так. Ми сюди поміщаємо цей кубик, угу. Щолкаємо пальцями. І що у нас відбувається? Як ви думаєте? Не знаю, склали чи що? Ну, він склався. Як ви думаєте, як це може... Я не знаю. Ще один кубік там у вас? Ні. Немає? Ні. Точно? Точно. Ну, ми трохи пізніше. Добре. Ми трохи пізніше до нього повернемось. Давайте ще раз. Тобто, скільки вам потрібно часу для того, щоб зібрати? Та багато. Ефіру не вистачить. Добре. Дивіться, повністю розібраний кубик. Все той же пакет. Ми поміщаємо туди кубик і робимо щось. Як ви це робите? Ну, це просто, я не знаю, ну, якісь у вас пальці особливі, ні, мабуть. Там просто є ще щось. Там ще же може кубик. Бути щось, ще що збирає кубик. Бистро кубик. Швидко. Не знаю, не знаю. Мені здається, що ви... Дійсно, там нічого немає, це пустий пакет і кубик один. Ой, ой, це, Максим, є... це просто майстерність неймовірна, неймовірна. Ну, є справді майстри з кубіка Рубіка, які можна там кинути, наприклад, а вони там вже склали його по ходу. Ну, я таких бачила, у нас є такий Олександр Іванчак, він майстер спорту. Кубік Рубік також вміє, знає, як його складати, але він вчився все життя цьому. Скільки ви витратили? Дивіться, просто тут справа в тому, що цей хлопець, він більше кубер. Так. Я фокусник, тобто я дуже поважаю цю штуку. Так, і так. Щоб її показувати, в цьому ось така важка справа, бо щоб це показувати,
потрібно спершу навчитись збирати кубик. Звичайно. Я на це витратив 3 дні. Ну, тобто, 3 дні? 3 дні. Я дійсно сидів. Так вам можна з ним йти на змагання і отримати перемоги для України. Я дійсно сидів і намагався його зібрати. Це дуже така методична праця, коли ти сидиш, бо я взагалі не розумів, як це працює. І потім, ну, тобто, я поставив собі за мету додати цей фокус у свою програму, бо мені дуже подобається. Я сидів, вивчав, потім був другий етап, коли ти вже намагаєшся вигадати, знайти якісь фокуси, які б можна було показувати з кубиком. І ну ось ми дійшли. У нас велика програма, і у нас є ще й великий кубик для сценічної програми. Угу. Тобто, ну це універсальний реквізит. А ви знаєте, Максиме, це справді чудово було. Таке дійство сьогодні ми побачили в прямому ефірі. Починалося все з карт і завершилося кубіком. Просто неймовірно. І ви досягли великої майстерності. Я вам бажаю успіху у всіх ваших справах. Я знаю, Дякую. Що ви ще вигадаєте свої власні фокуси. Це обов'язково буде, і ви це робите, вже допрацьовуєте. Будуть іще кращі. Я впевнена в цьому. Ну, звичайно ж, дякуємо вам за те, що ви допомагаєте. Дякую, зі святом. Дякуємо. Допомагаєте нашим солдатам, допомагаєте волонтерам працювати всі разом. І разом ми прийдемо до перемоги, і все буде добре, звичайно ж, в Україні. Тому ось так сьогодні Максим Журавель, фокусник, ілюзіоніст, був у нашій студії, стільки всього нам цікавого і класного приніс. Настрій покращився, я так сподіваюся, для вас, для всіх. Дякуємо, що дивитесь телеканал «Відкритий» і програму «Фреш». І сподіваємось, що ми все ж разом з гарним настроєм прийдемо до перемоги. Зустрінемося вже у вівторок о 13:30. До побачення.